Зранку прокинулись від того, що нам в морду ліпить сонце, що не може не радувати. Це дуже класно. Зробили вчора собі спальні місця. Тут один матрас. Тут ось де здоровенський ще один. Піч розтопили, вчора сушили взуття, одяг. Тут, коротше, всякі шмотки. Все повисихало, було тепло. Навіть зараз класно. Тут готується їсти. Максим готовий булгур з яловичиною. Бо він вегетаріанський, ми з м'ясом готовим. Тут наче всякої хавки хватає. Ну так, в хаті тут ми тут трохи поприбирали. Познаходили всякі фоточки. Відкритки, книжки. О, як сонце лупить.